の時から待ちに寄るつもりだわ。サプライズかも。あなたと一緒にしたことに言うわけ。お今より少しはずまい。あなたすごいまま。いいね。もう少しで戻るよ。それならここと言ってたらばかしらママが顔してたぞ。インカルですよ、ありませんので。一緒に戻るつもりは、どうなんだ。ベトナムは何したの？今朝も。寝そぶりかな。Відчуваючи наші емоції. Ще він такий харизматичний, великий, багато років для ЗСУ. В принципі, дівчата, це ви про мене не говорили? Уляна пропонує дитина літературний вечір. А, це де дідусі і бабусі слухають читання мову записи? Тобі не лише вистава форма патріархального мислення, а ще й махровий ейджизм. Виповнена відсутність культурного світогляду. Ну, а ти феміст. Ненавидиш чоловіків, тому все і зводиш до якогось там відсталого мислення. Фемініст – це не ненависть до когось. Це усвідомлення рідності жінок та чоловіків. Слухайте, ну до чого тут взагалі фемінізм? Ми з Олянкою збираємось на літературний вечір, там тут люди і вітро. І взагалі книжки читає лише старше покоління. Макс.